Ізраїль розпочав блокувати палестинські райони у Єрусалимі та розміщувати сили безпеки у населених пунктах у відповідь на хвилю нападів з боку палестинців. Сутички на західному березі ріки Йордан тривали впродовж четверга. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що Ізраїль використовує законну силу, протистоючи палестинським нападам. Прем'єр Нетаньяху також скритикував палестинське керівництво. Ізраїль використовує саме той тип і кількість законної сили, яку використовувала кожна місцева влада і поліція. Якби на вулицях з'явилися люди, які вимахували сікачами, ножами, сокирами, намагаючись вбити людей на їхніх вулицях. Що, на вашу думку, сталося б у Нью-Йорку, якби хтось намагався нападати на групи людей з метою вбивства? Що, на вашу думку, там би відбулося? Ізраїльська поліція повідомила, що ситуація з безпекою в Єрусалимі і прилеглих населених пунктах надалі залишається критичною. 32 палестинці і 7 ізраїльтян було вбито у ході кровопролиття впродовж останніх 2 тижнів.